Донеччина – область, в якій навесні 2014 року військовий конфлікт перервав мирне життя людей. Третій рік українські військовослужбовці там відстоюють незалежність нашої країни. Про те, як ворог виконує мінські домовленості – далі у нашому сюжеті. Це Піски. Ще в 2014 році тут жили люди та грали з діти. Сьогодні це прифронтова зона. За 600 метрів звідси – позиції бойовиків. Цей населений пункт пустує третій рік. 95% житлових споруд зруйновані. Селище знаходиться на території підконтрольній нашій армії. Військовослужбовці, які тут тримають оборону, розповідають, бойовики не дають про себе забути. Отримав противник одразу відповідь адекватну. Ну, як говориться, спочатку вибиваєш самих безстрашних, потім самих безумних. І через некоторе час вже, в принципі, уже, можно сказать, тишина. Эпизодически, конечно, они там пытаются нарываться, но в основном, конечно, это больше похоже на такое, на хулиганство. Ворог переважно б'є неприцільно, аби тримати в напруженні. Використовують при цьому заборонену мінськими домовленостями зброю. Був в своє время достатньо масированный обстріл з использованием так называемого партизана. Это вообще, можно сказать, диверсионное, террористическое оружие. То есть использовать именно в военных целях так, подобное это вооружение особого смысла не имеет. Но он хорош тем, что его можно расставить где-то и вот так вот очень неприцельно по площадям стрельнуть. В інших населених пунктах ситуація схожа. Гатять по позиціях українських військовослужбовців особливо сильно в нічний час. Відповідь же наші хлопці дають тільки після дозволу командування. Просто так ми самі. У нас в основному перемир'я. С нашей стороны не сильно часто как бы открываем огонь. Даем ответку, чтобы не стреляли. Військовослужбовець Сергій, позивний Кащей, був мобілізований 9 березня 2015 року, по тому підписав контракт. Кавалер ордену «За мужність». Майже рік його підрозділ боронить Авдіївку. Це нульові позиції, де з ворогом сам на сам. Все перепочали наступати, пішли в контратаку. Неожиданно так от захватили так. Вже коли зайшли вже на їхні позиції, не оставлять же їм. Утримували. Перші 3-4 дня там, гаряче були. На ділянку таку так 100 на 100 метрів приземлялося все, починаючи від АГС, кінчаючи градами, 152-ми, саушками. Боєць розповідає, в таких боях, за їх підрахунками, зі сторони ворога прилітає по 5-6 снарядів за одну хвилину. Ще одне прифронтове містечко – Красногорівка. Сюди за 2 роки частина місцевого населення повернулась. Проводять роботи з відновлення житлових будинків та комунікацій. Але попри те, що стало відносно тихіше, в перемир'я тут не вірять. Ну, це тиша, навіть примара. Як називається. Сьогодні тихо-тихо, завтра як лупануть. Ми вже таки переживали, третій рік переживаємо. Мир ніхто не об'являв. Перемир'я – це таке слово тільки перемир'я, більш нічого. Ми проїхали сотні кілометрів районом проведення антитерористичної операції. Побачили зруйновані підприємства, церкви та пусті розбиті житлові квартали, в яких не залишилось мирного населення. Ворог продовжує гатити, а українські захисники налаштовані тільки на перемогу. Валентина Гурова, Ігор Дорошенко з Донеччини спеціально для телевізійних новин Миколаївщини.